кіно в Україні. З 14 по 22 липня в Одесі пройде 8-й міжнародний кінофестиваль. Цього року покажуть 120 фільмів із різних країн світу. Організатори підготували купу сюрпризів. Зокрема, вже традиційно на потьомкінських сходах просто неба влаштують кінопоказ. 15 липня вперше представлять французьку німу стрічку 30-х років «Дамське щастя». Симфонический оркестр вместе с в сопровождении оперной певицы представит фильм «Дамское счастье». Это экранизация одноименного произведения Эмиля Золя на Потемкинской лестнице. Окрім того, вперше будуть проходити нічні покази на вихідних. З'являтимуться і нові переглядові майданчики. Из таких новинок можно сказать, что у нас будет новая локация. Это Зеленый театр в Одессе. Это open-air площадка, которая будет доступна для гостей фестиваля і гостей Одеси. Глядачів на 8-му міжнародному кінофестивалі очікують більше, ніж у попередні роки. Тож «Зелений театр» замінив собою «Ланжеронівський узвіз». Нова локація розрахована на 5 тисяч осіб. З кожним роком кінофестиваль стає більшим і престижнішим. А канал «Україна» уже впродовж 6 років – надійний партнер Одеського міжнародного кінофестивалю.